Почнемо із статті у виданні Bloomberg. Традиційно читаємо це видання і цитуємо його матеріали. Напередодні свят, сьогодні свято Миколая, скоро зовсім уже Новий рік і Різдво Христове. Так от пише Bloomberg, що волонтери в Україні, які допомагають військовим, активізуються напередодні зимових свят і до вже традиційних маскувальних сіток, до спорядження, до тепловізорів, докладають подарунки для солдатів зі святами. Великий матеріал в Bloomberg загалом про волонтерський рух в Україні, про те, як забезпечують фактично усім необхідним українських військових саме добровольці, люди, які збирають гроші через соціальні мережі, через інтернет, через знайомства. Ну, наприклад, є історія жінки, яка звільнилася з роботи, киянки, яка залишила абсолютно повністю свою роботу і займається лише волонтерською допомогою солдатам. 3 тонни харчів відправила вона і разом з її колегами на фронт лише минулого тижня. І зараз ладнають ще кілька вантажівок із допомогою, з новорічними подарунками для солдатів. Отже, стаття в «Економісті», в журналі «Економіст» про те, що Україна насправді з Росією воює не лише на фронті військовому, а й на фронті газовому. І як ніколи назріла в Україні енергетична реформа, вважає «Економіст». «Економіст», зокрема, неефективна структура, така як «Нафтогаз України», має бути реформована, адже вона з бюджету забирає дуже багато грошей. Україна, нагадує, видання до 70-х років забезпечувала електроенергію Радянський Союз, а зараз вона є залежною енергетично від Росії. Найбільші її проблеми – це неефективне управління, це те, що зменшився видобуток власної енергії, це все. Над цим всім насправді можна працювати, вважає видання, зокрема, розвивати атомну енергетику, робити більш ефективними, більш безпечними атомні електростанції. Ну, так само треба довести ціни до ринкового рівня і обов'язково реформувати «Нафтогаз», вважає «Економіст». І закінчимо огляд преси статтею Bloomberg View, виданні колумніст Леонід Бершицький, росіянин, який мешкає зараз у Берліні, пише про вчорашній виступ Володимира Путіна, про його прес-конференцію, аналізує її і доходить до висновку, що справді підтвердила ця прес-конференція Путіна, що він мислить категоріями абсолютно несучасними, він мислить категоріями ще 19 століття, він вважає, що існують якісь сфери впливу і геополітика є, вирішує все у світі. І вважає Бершицький, що дуже важко вести західним лідерам дискусію із Путіним, якраз тому, що вони на абсолютно різних рівнях перебувають, у різному ключі мислять. Ну і насправді Путін не дуже переймається тим, як сприймають те, що він каже. І навіть якщо хтось не згодний, йому задавали критичні питання в тому числі від російських журналістів лунали про багатих людей у Росії, про нерівномірний розподіл прибутків на території країни. Однак не схоже на те, що Путін дуже переймається такими питаннями, його не особливо хвилює, що хтось із ним не погоджується, він просто повторює ті речі, які він вірить, які він вважає правильними, ну і закриває очі на там будь-які думки, які дисонують із його позицією. Доходить висновку колумніст Bloomberg View Леонід Бершицький, що ця промова Путіна насправді така не дає вона підстав для оптимізму тим, хто чекав якоїсь більш прогресивної риторики від російського президента, хто чекав, можливо, що він буде більш відкритим, що він, можливо, більш готовим буде йти на якісь компроміси. Навпаки, Путін думає іще більше, а не менше, це цитата, про те, чому ведмедеві потрібні зуби і ікла. Так закінчує свій матеріал Леонід Бершицький. Ми на цьому закінчуємо «Громадський світ». Побачимося вже з вами в понеділок. Інтерв'ю з російським економістом Сергієм Гурієвим про стан економіки Росії, про його прогнози, що буде відбуватися далі, як це вплине на російську політику. Дивіться далі у нашому ефірі сьогодні ввечері. Сподіваюся, мої колеги зможуть його показати. Залишайтеся на «Громадському».